Слава Україні та всім, хто боронить наші землі від окупантів. Дякую, що залишаєтеся з 24-м каналом. Я Олекса Кіпкало та моя колега Інна Набок. Працюємо для вас наступну годину. І, звісно, будемо говорити про все важливе і не тільки, але спочатку нагадуємо, давайте підтримувати сили оборони, бо всі ми розуміємо, зараз це найважливіше. Бо, як бачимо, окупанти не збираються зупинятися. Тож, поки Збройні Сили України очищають від них наші українські землі, ми з вами маємо їм допомагати. Ну і, звісно, давайте також руйнувати спроби росіян мати, бодай, якийсь вплив на наше українське суспільство на інформаційному полі. Тому, принагідно нагадую, підписуйтеся і на YouTube 24-го каналу. Дивіться, коментуйте наші програми та ефіри. Давайте разом нищити фейки кремлівської пропаганди. Разом це робити буде набагато легше. До пропаганди ми ще повернемося, бо станом на цю мить маємо оперативну новину. Артем Ситник звільнений з посади заступника голови НАЗК. Про це повідомляє прес-служба Національного агентства з запобігання корупції. Нагадаємо, Ситник став заступником голови НАЗК 12 травня 2022 року. Він координував взаємодію з правоохоронцями і прокуратурою, відповідав за фінансовий контроль і спецперевірки, моніторинг способу життя, запобігання конфлікту інтересів. Ну і повертаємося до теми пропаганди, поговоримо про боротьбу з нею. Парламентський комітет з культури Литви вирішив продовжити заборону на мовлення російських і білоруських телеканалів на невизначений термін. Заборона буде працювати до тих пір, поки з цих країн надходитиме загроза. Маємо цитату. Щоб щоразу не повертатися до цього положення і не подовжувати цю заборону, ми домовилися, що просто спиратимемося на стратегію національної безпеки, яка затверджена Сеймом, і в якій Російська Федерація та Республіка Білорусь зазначені як країни, які становлять небезпеку та загрозу для національної безпеки. І це гарна новина. Взагалі, знаєш, Олексо, так як я багато працюю в силу своєї роботи з інформацією щодо російської пропаганди, задля того, щоб, по-перше, руйнувати фейки Кремля, то я ще й додам, що лише торік у Латвії за нелегального встановлення обладнання для трансляції заборонених телеканалів було відкрито понад 10 кримінальних і більше 20 адміністративних справ. Ну, а було все так. Держполіція Латвії провела понад 1000 перевірок легальності аудіовізуального контенту. Навіть таке у них є. В результаті відкрито 28 справ про адміністративні правопорушення та ще 13 кримінальних правопорушень і проваджень. Цьогоріч здійснено вже 294 перевірки і заведено 16 адміністративних та 4 кримінальні справи. Загалом, відзначають у їхній поліції, у порівнянні з попередніми роками, зараз в Латвії дійсно набагато менше охочих підключати заборонені телеканали. І що ще цікаво, кримінальне покарання загрожує як постачальникам, так і кінцевим користувачам, тобто тим, хто і дивиться заборонені канали. Щоправда, поки що за перегляд ось таких телеканалів до в'язниці у Латвії ніхто ще не сів. І не забувайте, що і Вірменія може заборонити трансляцію російських телеканалів і радіопрограм, якщо вимоги Єревана поважати державний лад в країні не будуть виконані. Про це, я нагадаю, ще у травні заявляв Пашинян. Очільник вірменського уряду пояснив, що він очікує, що в російських ефірах буде виявлено повагу до громадян та державного порядку Вірменії. Бо я також нагадаю, що ще в грудні 2023 року Вірменія на місяць вже припиняла мовлення радіо «Спутник Вірменія». А саме через програму «П'ятниця» з Тиграном Кайосаяном, в якій комісія з телебачення і радіо побачила порушення закону про аудіовізуальні медіа. Ну, а, власне, це відбулося через глузливі висловлювання Кайосаяна. Вони тоді принижували честь і гідність Вірменії та й взагалі всього народу. Тому що ми знаємо, що, власне, рупори Кремля часто це й тільки роблять. Вони насміхаються не тільки з нас, з українців, а взагалі вони дозволяють собі своєю цією цинічною пропагандою, як я вже неодноразово казала, пробувати інформаційне дно. Я можу сказати, що литовці, звісно, молодці. У них системний підхід, просто такий впевнений, впертий. Вони викорінюють, дивлячись на те, що відбувається в Україні, вони просто викорінюють всі ці залишки російської пропаганди, добре борються, і насправді це їм повертається сторицею, вигодами. Тобто вони уникають тих конфліктів, тих провокацій, які бачили, точніше, на початку
російської агресії. Так, але я тобі розповім ще більше, скажу. Зараз, по суті, шпигунський скандал розгортається в Європі, оскільки виявили, що агенти російського ГРУ організували фонд, через який фінансували численні інформаційні кампанії. Данське радіо розмістили велике розслідування з копіями документів, які доводять, що російський фонд заплатив мільйони для запуску і роботи проєктів пропаганди у Данії та ЄС. Зокрема, це проєкт «Юромо». Оприлюднений документ показує групу сайтів на 25 мовах, що створені у домені «Юромо.eu». Це спричинило буквально вибух у медіа, оскільки аналіз документів показав, що російський державний фонд знайшов способи обійти санкції ЄС, щоб просувати російські наративи і впливати на громадян Європи. Йдеться про 30 внутрішніх документів Московського правфонду, до яких ДР отримала доступ від іноземної європейської спецслужби. Насправді правфонд – це інструмент, який використовується для прикриття різноманітних операцій зі зловмисного впливу, операцій, які проводяться спецслужбами, а також для того, щоб мати змогу прикривати фінансування спецслужб. З самого початку фонд був фронтом впливу, керованим розвідкою. Джерело каже, що це організація, що керується розвідувальними даними та є базою для розвідки та збору даних. Експерти в інтерв'ю Данському радіо коментують, що інформаційний проєкт є елементом спроби Росії підірвати європейську підтримку України, зобразити Росію в позитивному світлі та посилити критику Заходу. На запит журналістів видання компанія власник проєкту «Юромо» відмовляється надсилати електронною поштою будь-яку інформацію чи звіт про фінансування, які могли б спростувати отримання грошей з боку російських фондів, організацій та органів влади. У відповіді «Юромо» електронною поштою зазначено, що ЗМІ публікують лише достовірну інформацію, а за ними стоять незалежні журналісти, які своєю роботою намагаються уникнути Третьої світової війни, до якої нас зараз штовхають. Кінець цитати. Олексо, я лише додам, ось тут уважно слухала щойно цитату, що дійсно це ще раз підтверджує те, що постійно потрібно нагадувати про пропаганду і про те, що рупори Кремля, вони намагаються дотягнутися от просто скрізь. Ми перераховували країни, де, власне, ось вся ця мережа просто працювала. І це ще раз свідчить про те, що росіяни, вони намагаються зараз впливати на європейське населення, тобто на громадян країн Європи. Зокрема, мені здається, от напередодні голосування і виборів до парламенту ЄС. Тобто їм зараз треба зробити так, щоб, по-перше, можливо, якось відбілити ось цю криваву агресію Путіна, якою вони намагаються постійно зараз спотворювати, власне, факти. Або зробити її нормальною. Або що зробити так її нормальною. Іноді вони так подають. І тут ще дуже важливо, що вони, швидше за все, також хочуть зробити так, щоб ось вся та підтримка від європейських країн, яку ми отримуємо, вона просто спадала. Скажімо так, щоб зменшувалися оберти цієї підтримки. Ну, звісно, ми розуміємо, що постачається і західна зброя, також і фінансові виділяються нам зараз ресурси. Ну, звісно, росіянам це не подобається, тому вони намагаються робити все, щоб їм довіряли. Тому ще раз нагадуємо, що дивіться 24-й канал, ретельно аналізуйте інформацію, зокрема, коли це стосується різних соціальних мереж та телеграм-каналів. Ну і не тільки про них будемо говорити, бо є ще одна така дуже важлива соціальна мережа, яка набуває зараз популярності. Ну так, це, власне, мережа TikTok, тут немає чого приховувати. Більше того, Росія дуже часто використовує його для своєї пропагандистської роботи. І ми бачимо це і в роликах, це ми бачили на початку війни, потім успішно все відсіювали. Але єдине, що хочу зауважити, та інформацію, яку ми подаємо, в першу чергу бажано було б чути і аналізувати і нашим західним партнерам для того, щоб вони навчилися вмикати оцей фільтр інформаційний, який ми вже, ну, здебільшого навчилися вмикати і виявляти оті фейки, виявляти наративи або непевну інформацію, до якої треба обережніше поставитися. Ну, і не тільки Росія цим займається. Насправді, оскільки ми вже не перший раз визначаємо вісь зла, яка, на жаль, спромована з Ірану, Китаю і Росії. Так от Китай теж взявся до дезінформації. Чеська контррозвідка прозвітувала, що підконтрольний Китаю TikTok показує користувачам контент на підтримку Хамас у співвідношенні
Тепер уважно, 10 до 1 порівняно з аналогічними матеріалами щодо Ізраїлю. Про це доповів директор чеської контррозвідки Міхаїл Коуделька. Ось вам, будь ласка, ще одне твердження того, наскільки ретельно потрібно аналізувати все, що ви дивитеся, слухаєте, і головне, потім репостите чи пересилаєте своїм друзям, знайомим і так далі. Тому що весь цей інформаційний простір, він сьогодні дійсно має величезний вплив на усіх нас. Ми виснажені, ми втомлені, ми не завжди розуміємо, що насправді відбувається, і дуже легко маніпулювати. Зараз. Але ми маємо перетворитися на своєрідну мережу контрборотьби з російською пропагандою. От ми це і робимо, так. Тому я принагідно всім нагадую. Кожний з нас, кожен глядач. І насправді зараз ми хочемо долучити до нашої розмови Владислава Селезньова, військового експерта, побачити його за лічені секунди. Не перемикайтесь. Отже, пане Владиславе, раді вас вітати. Слава Україні! Друзі, вітання і вам, героям слава! І дякуємо, що долучаєтеся до прямого ефіру на 24-му каналі. Пане Владиславе, на вашу думку, ось оці військові спецоперації, безумовно, військові інформаційні спецоперації, які проходять на території Європи, ми бачили, що дії ГРУ спрямовані на створення певних там порталів, причому це величезні масштаби і величезні кошти вливаються з одного боку. З іншого боку, вони намагаються використати шпигунську діяльність для впливу на закордонних дипломатів. Це все насправді військові операції, якими опікується головне розвідувальне управління Збройних сил Російської Федерації. Чи є якась протидія з нашого боку, якщо ви знаєте про це, і чи вона була потрібна, чи це все треба віддати в руки нашим партнерам? Або ж, ну, я особисто прибічник того, що ми не маємо гаяти часу і частину роботи виконувати теж, бо ми краще знаємо ворога. Ну, по-перше, справедливості заради, ми не маємо права називати цю організацію, яка стоїть за організацією всіх цих процесів в країнах Західної Європи, ГРУ, Головне розвідувальне управління. Нині вони називаються Головне управління Генерального штабу Збройних сил Російської Федерації. Що ж стосується протидії, то очевидно, що діяльності нашого ГУРа точно не може бути такою, щоб повністю закривати всі проблеми наших поважних західних партнерів. Це, в першу чергу, їх відповідальність. Відповідних розвідок країн колективного заходу. Що ж стосується нашої діяльності наших вовкулаків, то їм без того не бракує роботи. Діяльність на тимчасово окупованих територіях щодо розвідки та до розвідки місцевості для того, щоб наші громаші, наші ракетники та наші пілоти знали вивірену та верифіковану інформацію щодо військових об'єктів, які треба знищувати на територіях тимчасово окупованих ворогом. До того ж, наші вовкулаки партизани діють на території Російської Федерації, займаючись тими ж самими справами пошуку ключових ворожих військових об'єктів, руйнація яких призведе до втрати ворогам збройного потенціалу. Бо якщо ми будемо ще забезпечувати повністю контррозвідувальну чи розвідувальну діяльність на території європейського континенту, в такий спосіб протидіючи планам ворожого головного управління Генштабу Росії, то я думаю, що нам ресурсної потреби цього напрямку треба буде кратно збільшувати. Надто велика Європа і надто прискіплива увага з боку Російської Федерації до країн Європейського Союзу. Але ж взагалі розкриття мереж такого масштабу, скажімо, це було так само, якщо пам'ятаєте, десь в проміжок, ну там 15-16 роки була розкрита велика агентурна мережа російських агентів-нелегалів на території Європи. Такі великі розкриття, вони, по суті, на корню ламають плани ворога. Це відбувається завдяки кому? Це була участь України в цьому? Чи це суто європейська робота, європейські спецслужби, ну, можливо, там допомогли десь ЦРУ з прослуховуванням?
Кожна країна світу, незалежно від того, де вона знаходиться, на європейському чи на якомусь іншому континенті, опікується тим, щоб убезпечити власний народ, власну країну від впливу ворожих агентурних мереж, ворожих розвиток. І, відповідно, наші високоповажні європейські партнери тим самим і займаються. Звідки вони отримують інформацію, в який спосіб її добувають, інформація це зазвичай носить гриф Т, тобто таємна. І тут я не готовий міркувати навіть, в який спосіб все це реалізовується. Ключове – це результат, це наслідки. І те, що Російська Федерація втратила чимало своїх агентурних можливостей – це факт. Чи повністю зачищена Європа від присутності російських диверсантів чи російських шпигунів – відповідь очевидно – ні. Я думаю, що немала частина персоналу російських амбасад, які розміщені в столицях різних європейських країн, вони створені саме за рахунок діючих офіцерів Служби зовнішньої розвідки Російської Федерації чи Головного управління Генштабу Російської Федерації. Тобто шпигуни та розвідники в російських амбасадах і займають досить потужну частину того самого штатного розходу. Чи знають про це наші європейські партнери? Так. Але з урахуванням того, що вони є прихильниками абсолютно чіткої, виваженої та аргументованої позиції, в тому числі в рамках дотримання власних національних законодавств, документація протиправної діяльності, в тому числі представників амбасад Російської Федерації, вона відповідним чином відбувається і за умов певних норм та правил. Це абсолютно нормальна практика. Я сподіваюся, що саме в такий спосіб, а вони є досить професіональними фахівцями, розвідники європейських країн діють для того, щоб мати абсолютно ґрунтовні підстави для того, щоб викидувати геть за межі Європейського Союзу представників російської розвідки. Пане Владиславе, я от свого часу стикався з формулюванням, що війна – це, по суті, силовий спосіб досягнення економічних інтересів. Ну, це одне з трактувань війни, їх, звісно, є багато. Ми в даному контексті спецоперації, точніше, проваленої спецоперації російської розвідки зі створення тієї мережі вперлись в одну принципову річ – колосальні кошти, які були виведені з Російської Федерації на, по суті, офшорні рахунки, бо прямі переводи зараз відстежуються з Росії, тобто однозначно це фінансування відбувалося за рахунок якихось зовнішніх постачань. В цьому випадку, як нам провести, або як відбувається протидія, якщо ви, звісно, зможете відповісти, таким економічним... Чи є економічні важелі для того, щоб зупинити оці офшорні рахунки або оці офшорні переведення? Я розумію, що їх важко відстежити, але ж це теж операція. Я думаю, що той, хто на цій проблематиці знається, чітко розуміє, як працює алгоритм, а відповідно не досить нескладно всі ці процеси вирахувати і встановити рух тих самих фінансових коштів. Очевидно, буквально наступне. Лише наполеглива та послідовна політика, яка реалізується заради того, щоб санкційна політика була максимально дієвою, щоб незаконні шпигунські обрутки Російської Федерації були завчасно виявлені та знешкоджені, в тому числі за рахунок блокування фінансових надходжень для реалізації цих місій. Це, насправді, дуже важлива справа. Бо ми з вами пам'ятаємо сталу тезу. Зло, яке не покарано, воно кратно множиться. І де-факто зараз Російська Федерація намагається перетворити свою мережу агентурної діяльності на таку собі всесвітню павутину, яка буде контролювати багато процесів, в першу чергу суспільно-політичних в різних країнах світу. Ми пам'ятаємо, що 2024 рік – це рік, коли фактично 2 мільярди мешканців нашої планети будуть обирати в демократичний спосіб владу на наступні 4-5, чи то 6 років. А отже, певні деструктивні позиції з боку Російської Федерації, а також деяких інших країн світу, які входять до умовної вісі зла, вони даються ознаки. Бо коли відбувається маніпуляція, коли відбувається викривлення тих чи інших процесів, точно не працює на гуртування, на добробут, на безпеку не лише окремо взятих націй чи держав. Тут питання стоїть про загальну безпеку планетарного рівня. І тут є через що нам мати певні застереження та побоювання.
сподіваюся, що і санкції, і вторинні санкції будуть решті-решт працювати над тим, щоб забезпечити надійний контроль за всіма незаконними фінансовими обрутками Російської Федерації та також її країн-сателитів. Бо це насправді надзвичайно важливо. Пане Владиславе, і я думаю, що можемо поаплодувати або потиснути руку нашим західним друзям, які виявили цю мережу і, по суті, перервали оцей невпинний російський вплив на свідомість європейців. Ну, і Бог з ними. Ви дуже слушно сказали фразу з приводу того, що якщо зло не нищити, то воно множиться кратно. От до знищення зла в Білгородській області. Я так розумію, що ми маємо перші наслідки, успішні наслідки дозволу бити по території Росії. Ну, поки офіційні речники про це не повідомили, ми тримаємо інформаційну паузу, дотримуючись інформаційної гігієни, бо насправді про такі речі мають в першу чергу заявляти офіційні речники. Міністерство оборони, Генштабу, можливо, нашого ГУРа, але те, що така діяльність дається знаки, це надзвичайно важливо. Коли російські пропагандисти почали розповідати про те, що, мовляв, на території ринку в Шебекіно прилетіла якась невідома ракета, мовляв, це суто цивільний об'єкт, а потім на фото та відео стало зрозуміло, що там рештки систем ракетних систем типу «Іскандери», відповідно, ракети до них, то виявилося, що якась незручна ситуація виникає. Росіяни де-факто під прикриттям цивільних об'єктів здійснюють ракетні атаки на територію нашого незламного Харкова та Харківської області. Після того, як було зруйновано деякі елементи системи протиповітряної оборони С-400 північніше від Белгорода, стало зрозуміло, що росіяни в такий спосіб, намагаючись прикритись великим обласним центром, здійснюють постріли, пуски ракет, які прилітають на голови мешканців Харкова та його передмість. А отже, ворог продовжує грубо нехтувати правилами та нормами, які визначають порядок ведення бойових дій. І під прикриттям цивільних вбивають українців. Це неприпустимо. І якщо ж таки нам то право, яке делеговане країнами Західного світу щодо використання їх зброї для наносення ударів по території Російської Федерації, таки ми маємо реалізовувати, відповідно, я думаю, що це буде давати дуже чудові результати. Давайте згадаємо події 22-го року, тільки-но ми отримали перші партії «Хаймарсів» і відповідно ракет до них. Ворог тоді був буквально в паніці, не розуміючи, що робити. Адже тоді йому довелося в авральному темпі повністю перелаштовувати свою логістику, виводячи з-під удару українських хаймарсів свої бази, арсенали, склади, команди, пункти управління та зв'язку. Я думаю, що саме в такому стані невизначеності і зараз перебуває російський генштаб, бо треба в якийсь спосіб реагувати. Червоні лінії, які раз за разом малюють чи то Путін, чи то його заступник Медведєв, вони не працюють. Заява алармійського толку, вони нічим не підтверджені з боку Російської Федерації. Росіяни можуть все, що завгодно міркувати та погрожувати всьому світові, але лише очевидно, що ситуація визначається суто і виключно на полі бою. І те, що українська армія отримала не лише зброю, а й право використовувати ту зброю для нанесення превентивних ударів по території Російської Федерації, це насправді дуже чудова новина. Пане Владиславе, ну, ви згадали те нещасне Шебекіно, Боже, по ньому що там тільки не прилітало, і їхнє прилітало, що називається, і наше у відповідь прилітало, то багатостраждальне населення Російської Федерації, яке опинилося між кувадлом і ідіотизмом Кремля. Я перепрошую за таке слово, але інакше ми це назвати не можемо. Проте, в цей момент ми бачили повідомлення, що західна зброя високоточна, яка спирається там на технології GPS, навігації, там різні, ну все, що не інерціальна система, тобто все, що має зовнішню передачу координатам або розташування, вона була частково, ну якщо не саботована, то послаблена через те, що втрачалася її точність, бо росіяни навчилися протидіяти цим засобам за допомогою своїх систем РЕБ. Це вже зараз враховано, оці нові озброєння, оці нові ракети, які приходять, а в них вже, ну, умовно кажучи, пофіксили ту проблему, тобто, можливо, перейшли на іншу частоту. Ми очікуємо вже ефективну зброю, чи все ж таки ми просто будемо більше їх використовувати для того, щоб уразити одну ціль?
Покон вічна боротьба щита та спису. Хто є більш ефективним, хто є більш надійним. І очевидно, що в нинішньому російсько-українському протистоянні ця проблема має місце бути. В який спосіб цю проблему нині вирішують українські сили оборони? Шляхом знищення окремих елементів, які забезпечують досить високу ефективність систем радіоелектронної боротьби ворожої армії. А тут треба росіянам віддати належне. Вони останні 20 років витратили на те, щоб створити розгалужену багаторівну систему РЕП. Ну і, звісно, прильоти по станціям радіотехнічного спостереження, по засобам радіоелектронної боротьби дається знаки. Ворог втрачає окремі їх елементи, ми їх вибиваємо. Звісно, що у ворога є ще чимало ресурсів, але ми знаходимося на дуже вірному шляху. Руйнація ворожого військового потенціалу створює для нас певні можливості. І тут, можливо, навіть не настільки принципово змінювати частоту, на якій застосовуються наші хаймарси чи високоточні снаряди, можливо, більш ефективно та раціональніше знищити ті самі елементи систем радіоелектронної боротьби, які зараз ворог активно використовує, і вони дають і росіянам певну таку фору. В будь-якому разі ми маємо розуміти, що пошук найбільш раціональних рішень щодо знищення ворожого потенціалу, він залишається актуальним. І часто це, коли ми чуємо зведення про те, що українські сили оборони знищили, ну, до прикладу, ті самі РЛС за горизонтного спостереження. Ну, здавалося б, який зв'язок ми маємо, чи застосунок маємо до російського ядерного щиту, чи тієї саме системи ядерного стримування. Але ж виявляється, що цілком прямий зв'язок між станціями РЛС Воронеж та Воронеж-М та станціями системи РЕП типу ТАБОЛ, а у росіян вона є одною з найпотужніших, вона є така, що спроможна покласти нам зв'язок стільниковий, інтернет-зв'язок і навіть GPS-навігацію. Так от, саме ті самі РЛС Воронеж і Воронеж-М дають чіткі цілі вказівки для того самого комплексу РЕП-ТАБОЛ, який надзвичайно дошкуляє українським операторам, не лише дронів, а й іншим операторам, які використовують GPS-навігацію. Та і просто використовувачам старлінків від того є неперлівки. А отже, руйнація, здавалось би, ну, певною мірою не дотичних до російсько-українського протистояння систем радіотехнічного спостереження, вона дається знаки. Я до чого веду? Нинішня війна – це війна технологій. І перевагу на полі бою здобуває та сторона, яка в визначений час на визначеній ділянці фронту має достатню кількість ресурсів для реалізації тих чи інших місій. Сподіваюся, що у найближчій перспективі українська армія точно не буде пасти задніх. Тут будуть даватися знаки і поставки озброєння та військової техніки від наших заокеанських партнерів. Ну і відповідна бойова робота, чи верніше промислова бойова діяльність наших підприємств оборонно-промислового комплексу. Бо чимало дуже важливих речей для фронту виготовляють наші вітчизняні виробники. Пане Владиславе, дякуємо вам за таку важливу інформацію. І я от в контексті розмов, зокрема, і про росіян, хочу запитати, що ви думаєте от з такого приводу? Адже буквально кілька хвилин тому стало відомо, зокрема, про це повідомляє «Інформнапалм», що сьогодні у будівлі Міністерства оборони Російської Федерації в Москві зібрався мітинг, флешмоб з вимогою демобілізувати російських мобіків. Ось ми зараз навіть показуємо ці кадри, те, що зараз відбувається в ці хвилини, ось там, на Москві. Ми, як бачимо, що такий собі невеличкий флешмоб, не скажу, що там багато жінок, але бачимо, ось написи є і російською, і англійською. Як ви думаєте, ось про що це ось дуже, бачите, красномовний напис, якщо я не помиляюся, то там написано «Make Mobiki Free Again». Не знаю, на що натякають росіянки, але ось, бачите, «Make Mobiki Free Again». Тобто, вони звертаються, вочевидь, до Білоусова, якщо я не помиляюся, тому що його фотографія, так? Здається, це він. Пане Владиславе, от що ви скажете з цього приводу? По-перше, чому його досі не розігнали ось там на Москві? А по-друге, про що це може означати? І чого це вони не свободні? Вони ж в Україні, якщо що, вільні. То хай собі здаються і стають насправді вільними людьми. Так, да. Насправді тут питання більше філософське, адже очевидно, що те, що відбувається в Російській Федерації, це горе, в першу чергу, для самих росіян. Адже росіянам зазнають чималих втрат. Понад півмільйона вбитих та покалічених російських військовослужбовців. Це не якась там цифра зі щоденних статистичних зведень українського генштабу. За кожною з цих цифр людська доля, людське життя, яке
втрачена. І це, відповідно, втрачені можливості і щодо розвитку, і щодо підвищення рівня добробуту. Росія надалі буде втрачати життя своїх синів, батьків. Чому? Тому що вони розв'язали нічим не спровоковану військову агресію у відношенні суверенної України. І українці, як народ, має право на захист своєї незалежності, на відновлення територіальної цілісності. І так і буде. Ми будемо використовувати будь-яку зброю для того, щоб зупинити ворожу армію. І неважливо, хто входить тієї ворожої армії. Чи то представники професійної російської армії, чи то ті самі чмобики, які були призвані в рамках часткової мобілізації. І тут, з одного боку, мені щиро жаль тих жінок, які на колінах стоять перед будівлею Російського міністерства оборони, а з іншого боку, лише організація суспільства, російського суспільства, спроможна докорінно змінити, в тому числі, внутрішній устрій в самій Російській Федерації. Не на колінах треба стояти, треба ставати до зброї. Як це роблять представники Сибірського батальйону, Легіону Свободи Росії чи РДК. І іншого шляху, ніж збройна боротьба з путінським режимом, я нині не бачу в плані перспектив для Російської Федерації. Ну, по суті, перес шаблю маємо право, так само, мабуть, оцей меседж мали б вони почути і зробити висновки та взагалі піднятися і скинути те, що в них там завелося в Кремлі, і вже 20 років чи 20, скільки вже там не можуть вивезти. Тут даруйте пошесть, бо чому ми, по суті, вимушені власними життями вирішувати їхні проблеми, і причому вони ж додають нам цих проблем. Іноді мені здається, що основна спецоперація внутрішня російських спецслужб – це оце поширення там всяких напоїв, типу настоїнок глоду, яка їх труїть, відшибає мізки, і просто люди втрачають здоровий глузд, і те, що відбувається у нас тут, ну, принаймні те, що я чув з розмови військових, ну, в тому числі близьких мені людей, вони кажуть, що вони намагаються навіть в абсолютно незрозумілій, неадекватній ситуації зробити якомога гірше українцям. Тобто, якщо їх беруть у полон і поводяться, ну, відносно, я так думаю, добре, ну, принаймні, ми бачимо багато свідчень того, що до них добре ставлення, то на відміну від українських військових, російські військові вчиняють, ну, буквально злочини і роблять це на камеру. Інша справа, що ті, хто зробили це на камеру, напевне, зустрінуться з нашими спецслужбами, і то буде один із їхніх останніх експериментів відеозйомок. Проте я до чого веду? В цьому контексті, можливо, все ж таки має бути якийсь потужніший військовий механізм, не обов'язково він має бути вибуховим, але на території Російської Федерації, щоб допомогти народові піднятися. Який є варіант повалення режиму Володимира Путіна та його оточення? Чи, можливо, мітинги з там якимись вітряними кульками чи прапорцями докорінно змінили ситуацію в Російській Федерації? Останні такі формації, здається, в Росії відбувалося ще 2012 року. А потім диктаторський режим почав закручувати ті самі гайки. Чим далі, тим більше і тим потужніше той процес відбувається. Зараз тоталітарна система не дозволяє жодного прояву і не іншої точки зору, ніж те, щоб поширити умовно Соловйов, Скабєєв чи Попов. І на це варто зважати. Тому єдиний варіант – це зброя. Зброя, яка як аргумент є найбільш дієвою щодо впливу на позицію Володимира Путіна та його оточення. На жаль, на превеликий жаль, іншого шляху немає. І чим скоріше громадяни Російської Федерації зрозуміють, що іншого шляху немає і візьмуться до зброї, тим менших втрат зазнає Російська Федерація. Бо допоки що, щодоби, ворожа армія втрачає щонайменше 1000, а то й 1200-1300 своїх військовослужбовців на добу. І мартиролог російських втрат в перспективі буде зростати. Чому? Тому що чим далі, тим більше наші гармаші будуть отримувати боєприпаси. Ворог, не відмовляючись від своїх алармійських планів, але маючи певні обмеження щодо ресурсів, зокрема бронетанкових, буде відправляти фактично на смерть ті самі м'ясні штурми, нові партії чмобіків. А це значить, що мотивовик російських втрат буде лише зростати. Тому чим скоріше
прийдуть до тями росіяни і візьмуться до зброї для того, щоб повалити путінський режим, тим менше життів втратить в цій війні російська армія. Пане Владиславе, повертаючись до того, що відбувається там на Москві, зокрема, ось до цього такого імпровізованого флешмобу, тому що на мітинг це якось трохи не дотягує, зрештою, не так багато там тих дівчат і жінок вийшли, але якщо вони вимагають, просять, знову ж таки, покірно стоять на коліна перед своїм кривавим очільником, царем, і просять повернути їхніх мобілізованих окупантів додому. Тобто, я так думаю, це може свідчити про те, що є такі і в лавах Збройних сил Федерації проблеми, про які просто не говорять пропагандисти, ну, тому що в них все стабільно, все за планом, потір нет і так далі. Але, тим не менше, це може свідчити і про невдоволення самими росіянами від всього того, що відбувається, зокрема, і на фронті. А от наші військові, чи є зараз зміна, можливо, в поведінці бригад російських, чи все ж таки вони продовжують, як ті щури, таргани лізти от на всіх найбільш складних зараз ділянках фронту, і все ж таки вони вмотивовані. Я думаю, що дії російських солдат, російських офіцерів, російських генералів треба розглядати крізь наступні дві важливих тези. Теза перша. Політична доцільність, вона є переважною над військовою раціональністю. Тобто, якщо Путін визначив для власного війська потребу в повній окупації всієї Донецької області, то зараз ворог пере, незважаючи на шаленого рівня втрати. Якщо ворог готовий втрачати життя своїх синів заради досягнення політичних марень Володимира Путіна, то Росія приречена. Приречена на неминучу поразку, бо хто б що там не дорікав на адресу наших західних партнерів, вони постачають озброєння та військову техніку. Звісно, що допоки що працює російська економіка. Є певні поставки для росіян з боку держав там, Ісламської Республіки Іран чи Північної Кореї, певних елементів, які забезпечують підтримання бойових можливостей, спроможності російського війська. Але чи буде ці поставки сталими та такими ж масштабними, як це було до того? Відповідь неоднозначна. Але ключове питання полягає в тому, що мотивація. Мотивація грошима для росіян, певною мірою, є значущою. Але чи варті ті гроші, 200 тисяч рублів на місяць, які обіцяє заплатити російські генерали своїм солдатам, якщо внаслідок таких спроб заробітку російські військовослужбовці будуть втрачати життя чи, бодай, здоров'я? Відповідь очевидна, що ні. Але, тим не менше, ключовий аргумент, який дозволяє нам мати певну дискусію, скажімо так, на полі бою, це наявність ресурсів українських сил оборони. І саме в рамках поширення демократії, ми відправляємо ракети на голову російських окупантів, що діють на території Луганська чи Севастополя. Ми накриваємо касетними боєприпасами ворожу авіаційну техніку на летовищі в Джанкої, чи то в районі Бірбеку. Ми працюємо над тим, щоб ворог зазнав чим більших втрат. Бо ослаблений ворог, ворог, який не має ресурсів для продовження алармійської агресивної політики, він буде змушений йти на поступки, він буде готовий до діалогу, до перемови. Поки що того не сталося, а значить попереду у наших сил оборони ще чимало роботи щодо створення підґрунт для майбутніх перемовин щодо умов капітуляції Російської Федерації. Дякуємо вам, пане Владиславе, за ваші коментарі. Хочемо побажати, звісно ж, якомога швидшій перемоги Україні і тому, щоб над Кримом зазвучали щасливі голоси і кримських татар, і зазвучав гімн України. Слава Україні! Героям слава! Ну, а всім, хто нас дивиться, я нагадую, що щойно на прямому зв'язку зі студією був Владислав Селезньов, це військовий експерт, і він тут дуже влучно сказав, що для того, щоб ми остаточно з вами розуміли, що все ж таки Росія швидше стане вже перед нами на коліна, не вийде їй нас поставити на коліна ніколи, це ще не вдавалося імперії зробити, але для цього нам треба допомагати силам оборони. Ми повинні невпинно підтримувати Збройні Сили України, тому що, знову ж таки, як ви щойно почули, тільки зброєю, потужною зброєю і нашою вірою в Сили оборони ми можемо примусити росіян таки піти з нами на переговори, на домовленості, але тільки на тих умовах, які будуть вигідні Україні. Насправді це ж дуже простий механізм. Нас все це рішення абсолютно
інтуїтивне і зрозуміле. Це треба діяти однією єдиною силою. Зжатися в кулак, зібратися і витиснути, вичавити. А той, хто, я маю на увазі ворога, а той, хто не вийшов, то просто знищити. Цього не треба боятися говорити. Бо, ти знаєш, мене насправді дуже довго дратувала ця риторика «дати ворогу по зубам». Та ні. Дати ворогу по зубам – це означає, що так, ну, типу, відійди звідси, це дуже слабка позиція. Ні, ворог має чітко розуміти, що він буде знищений. Крапка, якщо він не піде. І це найкращий аргумент. І цей аргумент ставлять на перший план наші Збройні Сили. І так, підтримка нашим Збройним Силам має бути неодмінно постійною від нас усіх. Ну, і в тому числі держава має вирішувати свої питання і... Ну, не свої питання, а питання військових, в першу чергу. Щоб, звісно, знову ж таки, допомагати їм зараз вибивати всю цю росіянську нечисть з нашої рідної української землі. У нас же станом на цьомуть все. Будемо на такій ноті завершувати ефір, тому ще раз нагадуємо, допомагайте силам оборони і, звісно, бережіть себе і бережіть Україну. І дякую, що залишаєтеся з 24-м. Разом переможемо.